38 студентів-політологів із 29 вищих навчальних закладів України взяли участь у всеукраїнському конкурсі наукових робіт, які були присвячені актуальним питанням сучасних досліджень у галузі політології. Цьогоріч уже традиційні інтелектуальні перегони відбулися на базі Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Оцінювали роботи молодих політологів провідні науковці з усіх регіонів України. Кажуть, тематика робіт студентів досить різноманітна і заслуговує на особливу увагу. Роботи були дуже цікаві, роботи були подекуди і креативні, і самостійні, і проблематичні, тому що члени журі активно дискутували на різні теми, які пов'язані з політикою мови в Україні, політикою пам'яті щодо наших героїв, щодо українського обличчя, власне кажучи, суверенної України, стосовно політичних еліт, стосовно місцевого самоврядування. Це були проблеми політичних партій, їхнього, власне кажучи, політичного життя на арені Верховної Ради, поза парламентаризмом. Це були теми присвячення нашим героям, зокрема, наприклад, Тарасові Шухевичу. Показово, що багато студентів у своїх роботах акцентували увагу на сучасній політичній ситуації у нашій державі і дійшли до досить оптимістичних висновків. Дійшов висновку, що сьогодні Україна йде шляхом розвитку цивілізаційної та європейської держави і надію, що найближчим часом Україна буде однією з найпотужніших як в фінансовому, по політичному, так і в соціальному плані європейською державою. А ще такі конкурси – це можливість живого спілкування між молодими людьми. Гості зі східних областей, попри те, що у побуті зазвичай спілкуються російською, тут зі своїми однолітками говорили виключно українською мовою. Не їхала сюди з певними стереотипами до того Івано-Франківщини. Вважаю, що ми все ж таки єдина Україна і маємо поважати також людей, які поруч з нами, тому і розмовляла з усім українською мовою, тому що, як кажуть, у чужий монастир зі своїм уставом не йди. Ось, звісно, ми всі дуже плідно спілкуємося з моїми колегами, тому що всі їздимо на однакові конференції, наукові конкурси, тому маємо там мати певні зв'язки. Але ж, вразила рівень підготовки. А ще для учасників конкурсу було організовано ознайомчі екскурсії вулицями нашого міста. Кажуть, вражені архітектурою та кількістю пам'ятників в Івано-Франківську.